Різдво Святого Івана Хрестителя – одне з найбільших свят серед вірників. Цей день варто просити святого, щоб надавав сили та мудрості бути прикладом християнського служіння, яким колись був він. Найперше, сьогодні вітаю іменинників Іванів, правда, бо сьогодні маємо Різдво Івана Хрестителя. І то є свято, коли ми святкуємо народження тої особи, яка передувала перед Ісусом Христом, яка торувала шлях перед Ісусом Христом. Останнього пророка і першого апостола, можемо навіть так сказати. Закарпатці розповіли, яке значення для них має це свято. Ну, я до цього свята дуже гарно відношу, так як воно дуже велике свято із церковних свят. Це свято прирівнюється як до Ісуса Христа, коли хрестився, і як до Матеньки Божої, бо Він це родив. Цього дня церква згадує народження пророка, який передбачив пришестя Ісуса Христа, а потім хрестив його у водах річки Йордан. Сьогоднішнє свято є одним із найважливіших у християнському році. Важливим є тому, що Іван Хреститель показує практичний приклад християнського життя через своє смирення. Тобто кожен християнин може навчитися з його життя, як потрібно взагалі поводитися і як потрібно взагалі проживати своє життя смиренно, не гордо. Тому що ми знаємо, що він багато часу проводив у пустелі. І потім, коли вже навіть він хрестив Ісуса, він сказав, що він недостойний розв'язати навіть ремінців на його сандалях. І це дійсно був прояв великого, дуже великого смирення людини. Християни в цей день вшановують пам'ять святого і відвідують службу Божу. Кажуть, це свято є важливим для них. В цей день я ходжу до церкви у свято Івана Хрестителя. Ну, традиції, які в нас. Я так думаю, що хоча і все свято, але великий піст. І якщо святого попросити здоров'я, щастя, то я думаю, що то все так і збудеться. Ну, треба подержати піст і молитва. Священник наголошує, що важливо розрізняти християнські традиції і язичницькі елементи в українській культурі. Тут важливо розрізняти традиції, які є християнського характеру, і традиції, які десь до нас перекочували ще із часів поганських. Особливо в сьогоднішньому часі, коли є мода повертати багато-багато чого із древності. На жаль, деякі традиції просто повертаються без тлумачення їхнього змісту, без шукання, що це символізує і так далі. Ну а за народним уявленням цього дня сонце має особливо життєдайну силу, а вода намиває чудодійних властивостей. Проте це більше язичницькі традиції, які не мають стосунку до церкви. Поважати сьогодні Івана Купала, Івана День. Так що Івановичам, Іваном, Іваніним всім щастя, здоров'я і Божу благодать.